Вітаю, друзі! Як завжди, наша програма «Тет-а-тет». І сьогодні у мене зустріч з українським політиком, науковцем Тарасом Кременем. Вітаю! Вітаю вас! Тарас Кремінь – депутат Верховної Ради України, політик, викладач, науковець. Вважає, що призначення кожного чоловіка – навчитися брати відповідальність в свої руки. Пише закони для своєї доньки, а в дитинстві бачив себе лікарем. Дякую за те, що знайшли хвилинку, і ми все ж так само зустрілися випити чашечку чаю та поспілкуватися. Як вам ваше депутатство? Абсолютно позитивно. Я вважаю, що призначення кожної людини, особливо чоловіка, в такий непростий період, навчитися брати відповідальність у свої руки. І я вдячний своїм колегам, хто не побоявся, хто вміє захищати інтереси області, інтереси держави. І готовий покласти на це і свої знання, і свій досвід, і, звичайно, боротися за краще перевтілення, за кращі результати. Ну, ви, звичайно, знаєте з таким висловлюванням, що політика – це брудна справа. І навіть багато людей, от моїх знайомих особисто, коли починають з ними говорити якісь на політичні питання, щось обговорювати ситуацію в країні, всі так, я не хочу нічого чути, нічого, тому що політика там всі продажні. Ви якось стикалися з тим, що ось дійсно політика – це бруд? Насправді політика, за визначенням багатьох колег, які намагаються знайти золоту середину, це мистецтво компромісу. На моє переконання, що політика – це мистецтво переконань. Переконань і захисту національних інтересів. Для порівняння, ми декілька тижнів тому прийняли закон про освіту. І, звичайно, можна було піти шляхом компромісів і домовлятися з Угорщиною, домовлятися з Польщею, з іншими країнами, які висловили ноту протесту стосовно так званих занепокоєнь в частині мови навчання. Але я вважаю, що повинна бути тверда позиція і треба вірно захищати свої національні інтереси. Саме тому на парламентській асамблеї Ради Європи буде і президент, буде і міністр, і кожен із народних депутатів, хто обстоює національні інтереси, а школа – це майбутнє, це національний інтерес, ми повинні захищати свою позицію і переконувати наших європейських колег. Тому я підтверджую ще раз, що, на мою думку, політика – це мистецтво переконувати. Ви приділяєте, напевно, дуже багато часу зараз політиці, всяким справам, а чи не хочеться вам, як батьку, більше часу приділяти доньці? Я постійно з дочкою. Тобто ви вважаєте, що ви от по максимуму? Навіть якщо я в Києві, ми спілкуємося, робимо стрім, один з одним спілкуємося, хоча я 4 роки, вона дуже тішиться, коли ми починаємо з нею там кумизитися, сміятися з один одного, кривлятися. Це дитинство, дитина не повинна відчувати відсутність тата, де б він не був. Тим паче сьогоднішні засоби мобільності дозволяють нам за цим всім слідкувати. Але я переживаю, як у неї справи в садочку. Я хвилююся за те, чому вона так повільно вивчає англійську. Вона вміє англійською мовою рахувати тільки до 20, незважаючи на те, що їй 4 роки. Тільки, от який ви могли ви батько. Да, вона розуміє і спілкується тільки двома мовами – російською, українською. Англійською ще не зовсім. От я за це постійно переживаю. Це для вас важливіше, ніж закони приймати? Закони я пишу для неї в тому числі, бо недавно мене запитали, як гарно прозвучало, чому ви долучилися до написання закону про освіту, через який ми зможемо наступного року оголосити вже початок нової української школи і за 12 років мати вже перших випускників. Я відповів дуже просто, бо я це робив для своєї дитини. Тому кожне слово, кожну кому, кожну статтю я вивіряв під неї і розумів, що це допоможе їй отримати і краще знання, і краще досвід, і ліпші компетенції. Бо коли ми випускалися після школи, ми не знали, куди нам вступати. Не було елементу профорієнтації. Ми не знали, де застосувати свої знання. Випускники українських університетів ховаються від своїх роботодавців, бо не розуміють, що треба починати. Неефективне проведення практик, відсутність прикладних знань. Чим мені імпонує, наприклад, моя робота зараз в університетах? Це те, що я можу не тільки теоретично пояснити ті або інші явища або поняття, але й на своєму конкретному досвіді, під час знайомства або виконання безпосередніх практичних завдань, показати, як це працює насправді. Тому я радію, що в мене є студенти, які в студентські роки навчилися писати тексти,
а не тільки їх аналізувати. Людей навчив мислити самостійно, тому є не тільки журналісти, але й блискучі літературні критики. Ну і зрештою підростає покоління юних політиків. Коли вони були ще зовсім юними, я їх підтримав. Сьогодні вони самостійні політичні одиниці, які можуть і мітинг провести, і відкрити якусь добру справу, і наповнити міський бюджет. У вас було щасливе дитинство? У мене дитинство було, напевно, щасливе. Бо я жив у повній сім'ї. Я навчався в школі, я займався спортом, я цікавився суспільним життям. Моє дитинство прийшло під символом знайомства з цікавими людьми, які приїздили до Миколаєва звідусіль. Мій батько був у журналістиці. Понад 40 років його життя, починаючи від районної газети до центральних українських видань. Це була зустріч з цікавими людьми. І головні уроки, звичайно, засвоєні від зустрічі і знайомства з ними. Особливо приємно, коли такі зустрічі відбувалися в якомусь неформаті. Або в майстернях, в кав'ярнях. Я дуже любив із батьком ходити в кооператор. Може, пам'ятаєте, колись, ще навіть у 90-х, була така кав'ярня популярна на розі тоді Радянської Соборної і Макарова на другому поверсі, напроти Воєнтора. Там завжди збиралася інтелігенція. Художники збиралися колись у готелі «Миколаїв». Пам'ятаю, що подібні зустрічі були і в Каштановому сквері. Дуже любив я в дитинстві, бо займався філателією, їздити на сухий фонтан. Мені чомусь здавалося, що від кількості в моїй колекції монет залежить, ну, очевидно, якийсь статус. Ну, таким воно було дитинство, ми захоплювалися, ми чимось обмінювалися, їздили в далекі мандри на велосипедах, об'їжджаючи наш півострів. Ну, мені здається, що дитинство було щасливим. А яка мрія була у вас у дитинстві? Про що мріяв юний Тарас Кремінь? Я завжди мріяв бути лікарем. Мені вважалося, що стати лікарем – це допомогти всім. У мене не було якоїсь такої особливої історії, пов'язаної з моєю сім'єю. І в моїй сім'ї ніколи не було лікарів, навіть бабок-повитух, скажу так, напівжартома. Але я себе бачив лікарем. А потім, десь у старших класах, я зрозумів, що лікарем можна бути, але людських душ. І тому, власне, учительство, педагогічна праця мене захопили повністю. Я абсолютно не жалкую, але для того, щоб ця мрія реалізувалася в біографіях інших людей, тісно співпрацюю з нашими університетами. Зрештою відкрився медичний факультет в Чорноморському університеті. Цього року набір буде іноземних студентів. Підтримав я наміри наших колег із Індії, 50 іноземних студентів буде навчатися українській медицині у нас тут серце Миколаєва. Я вважаю, що все між собою пов'язано. Якщо ти не став лікарем, створи умови для того, щоб лікарем став хтось інший і колись допоміг тобі. Тобто це закони замкненої, оберненої системи. Ви добре вчилися в школі? Я був відмінником. І ви закінчили вищий навчальний заклад також з відзнакою. Так. Скажіть, а чи не було ось це бажання стати кращим, можливо, я не беруся засудити, тим, що ви росли в сім'ї, де досить відомий батько, щоб не бути в тіні, намагалися також бути не гіршим, також тримати? Ви знаєте, що у кожної людини є період, коли він проходить шлях повторення за своїми кумирами, очевидно, а потім, звичайно, шлях свого становлення. Я вам скажу відверто, що мій батько мріяв у своєму житті бути дуже схожим на Тараса Шевченка. Він в ранньому дитинстві почав малювати, він закінчив художню школу в Ужгороді при обласному будинку піонерів. Він став переможцем всесвітнього конкурсу дитячого малюнка. А потім, як Тарас Шевченко, почав навчатися на філологічному факультеті Ужгородського державного університету в 70-му році. Писав вірші і, звичайно, став одним із найвідоміших сучасних українських поетів. Тому цей елемент наслідування своїх кумирів, а Шевченко для багатьох він є
взірцевим в якійсь мірі вплинув і на формування світогляду і мови. Бо мене названо на честь Тараса Шевченка. І, в принципі, гуманітарні, учительські, духовні традиції в нас надзвичайно сильно збережені. Ну, якщо не вважати того, що я педагог у п'ятому поколінні. Бо і батько, і дід, і прадід, і багато людей, які мали відношення до образотворчого мистецтва. Були іконописці, були і письменники, якщо по лінії моєї мами. Було дуже багато талановитих людей, які залишили свій величезний слід, зробили величезний внесок в розвиток української культури. Ви мені скажіть, ви не відчували, що ви ростете в тіні свого батька? Ніколи. За виключенням, можливо, окремих елементів, окремих епізодів, коли, знаєте, батько завжди для мене буде таким, і мені не страшно бути в його тіні. Мені дуже буде прикро, якщо ми взагалі не будемо мати тіні. Тінь повинна бути, і вона повинна вести за собою спраглих, здібних, нормальних людей. Це абсолютно нормальне явище. Треба рівнятися на кращих. А ваш батько зараз пишається вами? Я думаю, так. А ви якось відчуваєте це? Звичайно, звичайно, я це відчуваю. Він якось каже: Тарасе, давай, там, ох, я з тобою. Так, звичайно, звичайно. Різні періоди були в нашому житті. Дуже сильно він мене підтримав, коли я навчався в аспірантурі. Дуже сильно переживав, коли вступав до докторантури. Дуже сильно переживав, коли почав займатися політикою. І зрештою, переживав? І зрештою зараз переживав. А чому переживав? Це переживання батька за свого сина. Тому що це якась небезпека, можливо? Небезпека нас супроводжує постійно у своєму житті. Це турбота за те, щоб було якомога менше помилок. Тому ми намагаємося їх не робити, а якщо вчимося, то не чужих. Це дуже мудрі слова. Ви казали, що ви в поколінні іконописці малювали образотворчі мистецтва. Ви особисто малюєте? Я в дитинстві ходив до художньої школи, але, звичайно, цей досвід невеликий. Да. Займався в літературній студії. І, зрештою, потім вже ставши викладачем в університеті на філфаці, в університеті Сухомлинського. Я багато років сам очолюю літературну студію. Є, звичайно, свій поетичний доробок, але це вже було давно. Романтична складова в моїй біографії, вона зараз відійшла на другий план, можливо, бо зараз доводиться займатися прагматичними державницькими справами. Часу на романтику, зрештою, дуже не вистачає. Але дуже люблю почитати щось із сучасних текстів. Дуже мене тішить наша молодь миколаївська. Я спостерігаю за нашими юними поетами. Цікавлюся тим, коли в Миколаєві все-таки буде широким виром літературне і культурне життя. І думаю, що Миколаїв має всі можливості стати культурною столицею України, в літературній частині в тому числі. Я дуже багато відгуків чула від студентів про вас як про класного викладача. І навіть чула таку байку, легенду, не знаю, що одного разу Дмитро Кремінь вас заміняв, і коли він прийшов перед студентами, то студенти запитали, а де власне Тарас Кремінь, чому його немає? І потім розповідав, що як це я, лауреат Шевченківської премії, до них прийшов викладати, а вони запитують мене, де Тарас Кремінь. Ви не жалкуєте, що ви залишили свою викладну, ну, я знаю, не повністю, ви не жалкуєте за те, що ви не повністю віддаєте саме викладацькій діяльності? Я вам скажу, що ми з моїм татом, це, можливо, буде дещо зверхньо, але ми є унікальною родиною, коли живий класик української літератури і його син, кандидат наук, одночасно викладають українську літературу в українських університетах. Для Миколаївщини це унікальний факт, і для України в тому числі. Але мені дуже прикро, що немає високої і гідної оцінки таким, як мій батько. От, наприклад, ми ж маємо дуже багато різного роду сучасників, і не тільки в літературі, але й в мистецтві, в науці, в техніці. У нас величезна кількість талановитих, обдарованих людей, які могли би сьогодні викладати свої авторські курси в наших національних університетах і бути професурою за наказом. На превеликий жаль, цього у нас немає. Для мене дуже було
парадоксальним і дивним, що, наприклад, Роман Іванничук у Львівському університеті є почесним професором, у нього є свій кабінет, у нього є своя кафедра, у нього є свої авторські години. А, наприклад, у мого батька цього немає. І питання не в якихось амбіціях, а питання в тому, що ми дуже часто втрачаємо час і, відповідно, самі можливості. Бо немає, на жаль, з нами сьогодні Андрія Антонюка, який би сьогодні зміг би для юних художників в нашій художній школі мати би свій власний курс. Давно немає Михайла Реснянського, який в своїй майстерні на початку 90-х підготував, по суті, сучасну плеяду молодих талановитих художників. Немає тих скульпторів, які колись проводили блискучі талановиті пленери в 70-80-ті роки і залишили на згадку величезну кількість зразків монументального мистецтва. Не всі з них, звичайно, заслуговують на історію, а ті люди, які робили турбіни, ті люди, які займалися металургією, ті лікарі блискучі талановиті, які могли би бути сьогодні затребувані, скажімо, в наших університетах і давати яскраві приклади рятування людських доль. Це велика, велика біда, що не цінуємо те, що в нас, на превеликий жаль, є. Тому у нас є елементи міграції, тому у нас не є престижною праця робітників. Бо, наприклад, колись дуже давно, понад 10 років тому, я написав книгу з історії Миколаївського водоканалу. І мені було приємно, коли люди пишалися тим, що вони в п'ятому поколінні сантехніки. Звичайно, це виглядає дивно, але традиції. Але питання так важливо. Традиції, спадковості, родинних інтересів, вони потихеньку йдуть і спадають. А це, на превеликий жаль, величезна втрата. Бо Україна завжди була сильною своєю родиною, своїми традиціями, якщо хочете, історичної якоїсь зв'язковості ланцюгом, бо з діда-прадіда ми знали свою біографію, свою історію. Сьогодні молодь, на превеликий жаль, не може назвати дату народження свого діда або своєї прабабусі. Це величезна біда, тому вона несе за собою таку контроверсійну позицію. От ми знаємо шикарний Личаківський цвинтар, де є порядок, де проходять вечори пам'яті чи то Івана Франка, чи Володимира Івасюка. І ми маємо таку величезну біду з нашим Миколаївським некрополем, де поховані адмірали, і контрадмірали, я вже не кажу за героїв Радянського Союзу, захисники Миколаєва в період там, Першої світової, Другої світової війни. Але, на превеликий жаль, їхні могили розкапані. Так само, як і де ви зараз знайдете могилу Михайла Фалєєва, будівничого міста Миколаєва. А його кістки в 36-му році були підібрані Федосієм Камінським, могилу якого сквернили біля Адміралтейського собору, просто кістки викинули на вулицю. І тому його поховали у родинному склепі Аркасів. А що з Аркасом? Що залишилося після них, крім двох розбитих левів, які до недавнього часу десантники мали за традицію скидати з отих постаментів? Тому питання збереження родинних традицій, на якому б рівні вони не були, вони повинні бути збережені, ну і захищені. Кожен повинен це робити, наскільки він це вміє. Що для вас ваша родина? Це мій оберіг, якщо одним словом. Моя сім'я – це ті, хто біля мене поруч, хто під покровом, хто захищає нас. Це найдорожчі і найголовніші люди в моєму житті. Скажіть, а чому ви не закинули вкладацьку діяльність? Я поясню. Тобто, дуже багато часу забирає саме на законотворчу діяльність, там, але ще знаходити час на студентів. Це ж треба також готуватися, викладати. Це для вас щось означає? Знаєте, я колись прочитав Мічнікова, то він сказав, я відпочиваю тоді, коли змінюю вид роботи, вид своєї діяльності. Я отримую задоволення від того, що в перервах між пленарними засіданнями я працюю з студентами. Чи це аудиторні заняття, чи це практичні заняття. Наприклад, минулого тижня ми проводили в університеті міжнародну наукову конференцію. І мені було приємно поспілкуватися зі своїми колегами, професорами з інших українських університетів. Там, скажімо, цього тижня
завтра до Одеси має приїхати міністр Гриневич для зустрічі з освітянами Одеси. Мені цікаво поспілкуватися з іншими людьми, зайти до своїх колег, до одеських університетів, обговорити з ними питання, наскільки вони відчувають зміни в освіті. В середу запланував поїхати до Нового Буга, розібратися із наслідками руйнування першої Новобузької гімназії, яка є опорною. Четвер в Миколаєві. Міжнародний інвестиційний проєкт уже третій. І я доклав зусиль до того, що приїхали сюди віп-спікери, в числі яких мої колеги-парламентарі, які зробили дуже багато для встановлення української демократії. Ну а п'ятниця – це, звичайно, університетський день, це знову студенти. І так кожного дня в перервах родина, ну і, звичайно, захоплення своєю Мирославою. Яка подія була в вашому житті, що вплинула саме на, можливо, встановлення вашого характеру, чи, можливо, на вашу долю, як ви вважаєте? Знаєте, можливо, щось незначне в дитинстві було? Я думаю, що формують людину не тільки перемоги, але й поразки. Не тільки молодість, але й старість. Для мене особистою трагедією було це хвороби моїх близьких і рідних, які я розділяю як свої особисті і намагаюся зробити все для того, щоб ці люди були максимально захищеними. І тому кожна перемога для мене – це можливість допомогти комусь іншому. Або словом, або справою. Особливо це формується в нинішніх умовах, коли від мого слова, від моєї підтримки залежить та або інша сфера. Тому це не тільки освіта, це не тільки допомога і реабілітація учасників війни на сході України, це не тільки співпраця з колективами трудовими, це і допомога моїм рідним. Це підтримка мого тата, який далеко не молодий фізично, але дуже молодий як людина, як патріот. З нашої розмови бачу, що Тарас Кремінь. Кремінь твердий, принциповий, ставить перед собою цілі. А чи легко кохати Тараса Кремінь? Чи легко бути поруч з ним? Як вважаєте? Я вважаю, що не просто легко, відповідально. Знаєте, я проти завжди був авторитаризму. І в нашій сім'ї немає такого поняття, хто головний, а хто залежний. Ми всі самостійні, і моя дружина Юля, яка ніколи не потребувала якоїсь додаткової підтримки, як особистість, як жінка, звичайно. Тому питання незалежності і створення умов для самоствердження – це головний принцип у моїй сім'ї. Я нікому не допомагаю, я підтримую всіх. Знаю, знаю, голубка моя, що я найщасливіший у світі. Ба, я щасливіша за тебе. Ніколи ж не буду більше співати про цю курську. Цур її. Я тобі вивчу другу, кращу, веселу і хорошу. Це було кохання з першого погляду? Це, знову ж таки, питання досвіду. Я довго йшов до того, щоб одружитися. І насправді думаю, я ніколи цього не зроблю. Але так сталося, ми зустрілися, ми були знайомі дуже давно. Ми з однієї школи, як виявилося, навіть в одному садочку були, тільки в нас вікна трохи інші. Навчалася в одному університеті, я вже потім став викладачем, вона була студенткою на тому ж факультеті. Був навіть керівником у неї практики. Ну, так сталося в тому житті, що найкраща жінка планети стала моєю дружиною. Я шукав найкращу жінку на планеті, я її знайшов. Я думаю, що другі буде дуже приємно. І вона виявилася, що вона зовсім поруч. Приємно. Це, ви, до речі, кажете їй приємні слова? Звичайно. Тому що я знаю, що більшість чоловіків на компліменти – це якийсь жах. Ну, я вам скажу, я навіть і своїй дружині вірші пишу. Ну, це у вас, напевно, спадкове. Да. Небагато часу не залишилось. Яка у вас ціль, мета, призначення як людини? Не як політика, а ось саме як людини. Як ви бачите? Головна місія, напевно, залишити слід, але в жодному випадку не наслідити. Мені дуже хочеться, щоб Миколаїв мав кращу долю. Щоб мій мікрорайон мав кращу долю, мав гарні дороги, щоб були просвітлені добрими справами мої сусіди, мої земляки, щоб Миколаївщина все-таки мала
свій авторитет і свій непохитний статус. Я думаю, що часи верховенства політики, вони відійдуть. І на передній план все-таки постануть питання людяності, поваги, відповідальності, патріотизму. Ми боремося, я і мої однодумці, за те, щоб Миколаїв все-таки повернув собі статус не тільки житниці, не тільки сировинної області, але й області, яка завжди була інтелектуальною, яка була завжди розумною, мудрою і виваженою в прийнятті своїх рішень. Миколаївщина, вона не тільки під покровом Святого Миколая. Миколаївщина, вона під покровом великих і благородних справ. А люди, які навчилися будувати кораблі, підкорювати далекі далі, зрештою, робити великі, чесні, благородні справи, вони завжди заслуговували на добру долю. Тому я вірю, що земля Антонюка, Вінграновського, Кременя, вона буде жити. Щиро дякую за таку особисту, відверту розмову. Я впевнена, що все ж таки те, чого хочете, у вас все обов'язково вийде. Звісно. Дякую. Друзі, дякую за те, що були поруч з нами. На все добре. А ми, як завжди, дякуємо за гостинність кафе «Сате».